Спини мене отямся і отям. Ого! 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 Бобруйськ? Бобруйськ! А, о, серйозно? О, це а пацан я расистка, нас коли я таке кажу. Як ви думаєте, в цьому є якась супернад ідея? Доки сайт дзвінка дивився і дожив до сьогоднішнього дня, то я розумію. Тобі може подобатися це шоу, ти можеш його ненавидіти, але це не має жодного значення, тому що насправді ми не блогери, а ми музиканти, ми гурт Ганна Бейбі з міста Києва. І за 5 років діяльності ми створили вже стільки музики і кліпів, що прийшли до висновку, що знімати кліпи – це... дорого. І дуже затратно по часу. А також це ніяк не допомагає в просуванні власної діяльності. Тим не менш, ми вирішили створити шоу на YouTube, де ми оглядаємо кліпи інших виконавців і шукаємо той самий кліп, котрий переконає нас в тому, що кліпи знімати варто. Кліп очима Ганна Бейбі. Ну що, ми сьогодні дивимося кліп новий, інший, котрий у нас чий? Виконавець Чев. Чев. Що це у нас таке? Хто це? Чев. Чів. Та Чев чи Чів? Чів, Чев, Чів. Це виконавець, котрий написав пісню суперхіт «Гарно так». Знаєте таку пісню? Ні. Гарно так. А. Гарно так. Так, Чев. У нього, ви знаєте, видно, що проєкт, ну я не хочу прям звучати знецінюючи, але проєкт попсовий, проєктом займається, тому що у Чева вже є своя стаття на Вікіпедії. І на цій Вікіпедії говорять, що білоруський та український співак, виявляється. Так. І справжнього ім'я Владислав Чижиков. Ну таке собі ім'я, скажу чесно. Народився він в славному місті... Бобруйськ? Бобруйськ. А, о, серйозно? Так, да, Могильовська область, Білорусь. Лауреат Національної музичної премії «Ліра» у номінації «Відкриття року Білорусь». Є культура, виявляється, на Білорусі така, що тіп співає українською мовою. Ось це вся культура білоруська. О, фіналіст білоруського нацвідбору на пісенний конкурс Євробачення аж 2016 і 2018 років. У складі років. Гурту «Радіо Хвиля». Угу. З 2019 року о, пише Господи, пісні українською мовою. Цього ж року українська співачка Анна Трінчер представила пісню «Ошибки». Ну, що то якось не української пісні. «Ошибки». Автором якої є Владислав. Заспівав з дуетом з Юлією Саніною пісню «Стоунс». Хто тобою займається? Звідки у тебе всі ці зв'язки, що ти пишеш ці пісні? Він був в телеці. У 2022 році кліп на пісню «Гарно так» зібрав більше 8 мільйонів переглядів та потрапив в тренди YouTube і був на першій сходинці чарту Top 100 Apple Music Ukraine. А це «Гарно так». Так. «Гарно так». Коротше, у нас так, цікавий виконавець, нічого про нього не ясно, але дуже цікавий. Пісня називається «Пазл». 200? 185 тисяч, слухайте, друзі. Ну, пісня «Гарно так» насправді дуже красива. У нас теж є стрімінги, на котрих дуже багато нашої музики. Заходьте, слухайте, будь ласка, додавайте свої плейлісти, показуйте друзям, підтримуйте українську музику, а не тільки білоруських виконавців. О, це а пацан я расистка, нас коли візає. Я таке кажу? Я не знаю. Я одного разу бачив самоту і щастя разом. Акцент таки відчувається. Український? Прикольно було. Нічого не потрібно більш. Спокійно і рішуче. Що? Зараз буде стіна з дзеркалом круглим, так? Ух ти. Маяк? Що там ще було? Він дуже доросло виглядає на 29 років. Ну, але це таке. Ну, кліп... Та він як його виглядає? Ні, нормально виглядає, так. Да. Ну, може. Якщо ви лише сусіди у старому небосягу і так ніякого. Блін, прикольно, як воно все... Це практичні? Ні, це не практичні. Я думаю, що це все VFX-и. Просто практичний ефект має бути тінь, бо тінь переробити — це дуже сильний гендер. Ти що, ти що? Перед нами такий недешевий кліпчик. Mm-hmm. Він дуже крутий.
тут нормально, звісно, вклали в ідею. Точніше, в реалізацію цих ідей. Як ви думаєте, в цьому є якась супернад ідея? Слухай, ну, можливо, режисери закладали в це щось прямо таке. Ой-ой-ой, клас. Що ми можемо... Красиво! Ой-ой-ой. Це ж практичний ефект, розумієш? Ага. Ну, от тінь. Оці приколи ні, да. А тінь... Та-та-та, я розумію. Андрій Блажик. Ну, клас, молодець. Андрій Блажик отримує лайк. Оператор. Хто оператор? Мені цікаво. Дмитро Фурсов. Ну, зверху, директора фотографії. А, ага, окей. Кліп. Молодці. Супер. Команда наша. Кайф. Конечно, молодці. Що? Що? Ну, давайте, говоріть. Що, спочатку починається дзвінок. Потім продовжується дзвінок, реально. А, тобто, я не зрозумів, до чого ти то говориш, окей. Який дзвінок? Ну дивись, кіно, типа, кіно дзвінок. Стілець посеред кімнати оцей. Ага. Я думав, що там далі будуть такі, коротше, вставочки, але все. А, так чекай, а його рука теж забрала швидко. Ну ні, там не було такого. Хто касету дзвінка дивився і дожив до сьогоднішнього дня, той розуміє. Той пишіть в коментарях, будь ласка, це я. Ну що, скажіть. Ну мені дуже сподобалося, що майже в усьому відео є статичний кадр, котрий показує певну картину, от певну цю от форму, да? І круто, що цих форм багато, і вони дуже круто реалізовані. Я, знаєте, що, все тут я... класно, все дуже жирно і фірмово, і взагалі. Таке враження, що в один момент вони такі, коли знімали сцену, вони подивилися на тінь. Ого, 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 давай, коротше, все, дзвінок закидуємо нахер. Ми ставимо прожектора і робимо стіней кліп реально, і... І поїхали. Да, я думаю, що тут пророблено було, все, що вони зняли, було пророблено дуже серйозно. Так, так, серйозно. Воно ти дуже що? Класно зняло. Мені дуже подобається, реально, як оператор ходить за... Ну, типу, як оператор бере об'єктив кадр під час того, як крутиться. Ну, тут складність реалізувати таку штуку всю, от все, що відбувалося в кліпі, плюс там все, потім все поєднати з ефектами, котрих тут теж багато, і це все виглядає цілісно, і якби в одній канві, тобто видно, що люди пропрацювали цю роботу від початку до самого кінця, кожен кадр, кожну сцену, і все відтворили. Ну, тобто тут працювали точно професіонали, і круто, що це наші люди. Наші люди всюди. Наші люди всюди. Це ще бомба. А, кульмінаційний я знаю, момент. Я зробив. Так і що? Ні, от той кадр зрозуміло, як зроблений. А ось це поєднати, ну, дуже непросто. Давай, Тимур, ти коли заговоришся, я буду... Я про цей кадр маю. Це той самий кадр, що і одне світло. Просто загоряються всі лампочки. Просто а мені... що значить заговорююсь? Ну, ти коли забагато говориш, не знаєш зупинитися, я буду тобі казати, спини мене, отямся і отям. Це значить, все досить. Я тобі теж тоді так буду казати, бо спини мене, я тільки хотів Гані щось там якось... Ні перебити взагалі брання. Так що, кажи, Стас. Я все сказав. Ну, мені дуже сподобалось візуально. Я вважаю, що тут використання ЧБ дуже класно. Так. До речі, використання ЧБ — це чіт-код, бо фарбувати не треба, але тут я згоден. Це доречно і круто. Ти впевнений, що це чіт-код? А вже ж. Ну, з ЧБ тільки світло треба працювати. У мене, власне, такі двоякі відчуття щодо цього кліпу. Мене саме робота взагалі не зачепила емоційно. Я тут прочитала, що, виявляється, у нас автор хотів... зняти дзвінок. Тобто це мінімалістичний стиль, в котрому глядач знайде особисту історію, доповнить власними роздумами. Ну, справді, є місце подумати, якщо є бажання думати, коли ти дивишся кліпи. Я вважаю, що такого бажання немає. Конфлікт світла та темряви, життя і смерті, зони комфорту та поштовху до нового, саме крізь пробудження головного героя від потоку світла метафорично зображається прагнення людини чогось нового та невідомого. Ну, типу, якби це і передано, але воно не передано для мене таким чином, щоб я прям сіла і задумалася, і така,
О, ну от, тим не менш, робота зроблена дуже класно, дуже професійно, я цього заперечувати не буду. Але от, наприклад, зараз у нас в Suggested, в запропонованих відео, номер один – це матчпоінт від Cape Cod. Теж дуже класно зроблена робота. І от мене вона емоційно, чисто особисто, зачепила набагато більше, ніж умовна робота Чеєва «Пазл». Якась вона занадто, як... рафінована, вилизана, артист показаний якось дуже... Ну, якби немає в ньому правди, як немає в ньому істинності, якийсь він занадто картинний, знаєте? От оце моє таке відчуття. Хоча все, що з ним відбувається, має сенс, і все, що з ним відбувається, має певну історію. Мені дуже це подобається. Я поставлю цьому кліпу 6 балів, знову ж таки, через те, що мені не вистачило саме артиста, особистості артиста в цьому відео. Відео саме по собі дуже класне. Я б таке знімала, якби, знову ж таки, наголошу, було б більше особистості і харизми саме виконавця. А воно не ховалося за світлом, ефектами і ось цим сетінгом дуже 6 класно. Балів, да? Да. Ого, низько. Я ставлю кліпу 9 балів. За що? З реалізацією. Так розкажи, чому ти ставиш? Та я тут розказував, що знято все круто, все класно зроблено, ідея пропрацьована, команда величезна, вони все правильно зробили. Ось це клас. Двері клас. Шари клас. Всі кадри доречні, є близькі плани, є середні, є оці суперзагальні. Оце. Ну, коротше, тут насправді нічого не зрозуміло, тому я не поставив десятку. Але як реалізація окремо загальних от, окремих взятих кадрів із сцен, це, звісно, топ. Супер все прямо. От. Да, воно прямо аж занадто, як Ганна сказала, рафіновано і вилізано, але ну, супер, якщо відеороботи не робляться на відчепись, а от ось так от, професійно. Ці з прийоми, вони дуже класні, але от якось... Вони не відгукуються, вони мене не чіпляють. От просто ми дивилися попередній кліп в передньому випуску «Крихітки». Крихітка. От, там, де максимально все галіма знято, але воно настільки відгукується, що прям викликає справжні емоції. Мурахи в мене йшли кілька разів під час перегляду того кліпу. Ну, тут ти дивишся такий, типу, ну, да, красиво. Угу. Тут один раз вау-ефект створився, коли навколо нього почали багато шарів крутитися. От створила вау-ефект. Він так стоїть так гарно і ці шари, клас. Тут багато красивих кадрів. Саме вже ж, я ж кажу, тому естетика тут шалена. Стас. Я ставлю рівно стільки днів, скільки мені залишилося жити після того, як я подивився цей відос. Один? Сім. Сім. І так, у нас 9, 7, 6. Загалом, я думаю, що ми ставимо вподобайку цьому відео, так? Так. Думаю, так, так. Воно відео спокійне. От, типу, нема такого, що, типу, вау, клас. Спокійна музика, спокійне відео, 7, ну. Ну, так. Може, 5. Мене цей кліп... Я 5 ставлю. 5. Ні, 7, я 7, все. Господи, ти не можеш так часто можу, міняти можу, свою думку? Можу, я можу робити, що хочу. Це правда. Він може. І ви теж можете лишити коментар під цим відео, погодитися з нами або заперечити і висловити свою думку. Тому що завжди, коли вам надається вибір, робіть його. Не лишайте його на долю когось іншого. У будь-якому разі, друзі, мене цей кліп не переконав знімати кліпи, скажу чесно. Хочеться з такими людьми працювати, котрі дуже професійно працюють, але не такі кліпи точно. У будь-якому разі, висловлюйте свою думку, ставте вподобайку цьому випуску, підписуйтесь на канал. А також я вам нагадаю, ми музиканти, ми пишемо музику, і в нас є дуже багато музики на всіх стрімінгах, тому заходьте, слухайте, поширюйте, показуйте друзям, а також... Пригощайте нас кавою на платформі Buy Me a Coffee і підписуйтесь на наш телеграм-канал, де ми показуємо задвірки нашого зіркового життя. До наступного випуску. Тарас Грисюк, Анатолій Сливка.